Піклуватися про комфорт і безпеку своїх клієнтів – головна мета найбільшої торгової мережі України АТБ. Сучасні та інноваційні технології – все задля того, щоб мільйони покупців залишалися задоволені і отримували гарантовано свіжі та якісні товари. АТБ – це найбільший український дискаунтер, заснований на європейському досвіді, з сучасним підходом до контролю якості продукції та обслуговування покупців. При цьому важливим фактором залишається доступність цін. Торгівельні мережі АТБ довіряють понад 4 мільйони українців, адже компанія пропонує і гарантує якість усіх представлених товарів. А в приміщеннях магазинів постійно підтримується комфортний мікроклімат, який забезпечує покупцям приємне перебування. Багато років, перебуваючи в постійному пошуку нетривіальних рішень, велика команда АТБ впровадила безліч інновацій. Велика частина того, що сьогодні вважається нормою для будь-якого українського супермаркету, свого часу було розроблено і впроваджено саме в АТБ. Найважливіше в магазині – це ціни на представлені продукти. В АТБ вони традиційно нижче середньостатистичних на 10-15%. Одним з принципів компанії є робота з виробником напряму. Покупки в АТБ – це завжди зручно, комфортно, а саме головне – вигідно. Одним з аспектів такої зручності є спеціальне облаштування супермаркетів таким чином, щоб в прикасових зонах не скупчувалися великі черги і люди могли вільно пересуватися залою.